Ну, промову. Сподіваюся, ще буде можливість, але все залежить від того, чим хто хоче займатися. І ви, як журналіст, в Португалії, думаю, мали б набагато менше успіх, абсолютно, ніж тому ви маєте його в Україні. Тому, як ви бачите, тому треба, не можна мати універсальних відповідей на ці запитання. Безумовно. Але є універсальні рецепти успішної країни. Перше – це людські свободи, що складають якість життя. Тобто людина має почуватися не просто безпечною, не просто заможною, але вона має вдихати вільним повітрям. Її не повинні завтра обшуки СБУ, післязавтра батальйони стріляють з гранатомету по вікнах, а наступного дня їх через державні якісь інституції намагаються позбавити. Чи нагнути. От ви все дуже добре знаєте. Тобто якість життя конкретного громадянина залежить від того, де він буде жити. І те, що в Україні ми маємо низьку культуру, але так само маємо з боку держави низький сервіс, який вона йому гарантує. Як я казав, і це безпека, це і доступ до медицини, це і доступ до освіти. Це спонукає, як казав Віктор Андрійович, маленького українця їхати і голосувати ногами. Але те, щоб це було нормально в Україні, залежить і від нас усіх. Від мене в першу чергу, але від кожного громадянина так само на своєму місці. І те, що ви про це говорите, і те, що люди незадоволені, це має вилитися в системний тиск на владу. Я підхоплю від вас. Бо добровільна влада ніколи не міняється. Я хочу зараз підхопити. Ви говорили про безвіз, як про якби не тільки шанс, але як про певно не те, що небезпеку, а виклик. Я маю ті самі відчуття, тому що люди, коли вони отримують можливість порівнювати те, як живуть нормальні цивілізації, нормальні цивілізовані країни і суспільства з своєю країною, це порівняння не на користь нашої. І вони можуть ще більше її, грубо кажучи, Україну зненавидіти. Сказати, слухайте, скільки можна? Скільки вже можна революцій? Скільки можна вже тих майданів? Ми щось прагнемо, а в нас... Або повернутися, оце або. От я про це друге або хочу запитати. Байден не приїде будувати Україну. Байден не приїде. Так я до чого? Тобто, коли люди побачать, ну, через безвіз, люди побачать, що їхній порівняльний аналіз є не на користь своєї країни, сорі, ми отримаємо таку взгвинчену, вкурвлену певну аудиторію, яка скаже, слухайте, так не може бути. І, можливо, це і добре. Ну, можливо, це і добре. Олександр, це, будь ласка. Це одночасно, це і виклик, це і шанс. Угу. Тому що, якщо люди... Ну, це та ж дилема. Тобто, чи бігти, чи щось робити. Тобто вони побачать, у них зміняться якісь погляди, цінності, вони приїдуть, знаєте... А хто ми зараз в Європі? От мені цікава от ваша оцінка. Ми є дешева робоча сила, ми є роботяги, які це працюють на будові за безцінь. Хто українці так, для європейців, так, чи для європейців. Що ми думаємо про себе зараз, в Європі? Що ми про себе, чи вони про нас? Чи ми про землі для Європи? Да, тобто, а європейці думають про країну, що, як це, заробітчани, що це за межами Європи, так, територія, так, яка є імпортером робочої сили, дешевої, причому сільгоспродукції, сировини, а також IT-аутсорсингу, тобто послуг з виробництва коду для програмного забезпечення від банків до соціальних мереж і так далі. Оце Україна очима, плюс деякі історії з телебачення про те, що це війна, і люди часом в Європі думають, що танки у Львові і в Ужгороді, а не на кордоні за тисячі кілометрів, тому вони бояться. А насправді Україна, попри все, девальвація створила унікальну можливість для того, щоб Україна була місцем для інвестицій. Зараз робоча сила в Україні дешевша, ніж в Китаї. Але це знаходиться на кордоні з Європою, а не на 2-3 тисячі кілометрів від Європи. І тільки те, що тут немає створеного виробництва для тих самих європейських компаній. Тобто бути європейським Китаєм – хороша доля, я б сказав. Це непогано, повірте мені. І зараз те, що в Китаї відбувається, нам доведеться часом доганяти Китай. І ми сміялися раніше з них. А скоро ми будемо заздрити, тому що вони так само робили правильні висновки зі своїх помилок, на відміну від нас. Тому те, що Україна не стала хабом для інвестицій, це вже ми маємо ставити запитання Порошенку. Почули? Більш того, ну, зараз з'являється, ну, чудово.